передати. І сподіваюся, якраз будемо в синій формі. І у такому складі з'являється зараз небезпечний ворог. До вашої уваги також заявка команди SoftServe A2 на це протистояння. Зараз подивіться, який класний сейв здійснює Дмитро Насінник. Це, до речі, тут так, ну тут по суті говорити можна лише про старт цієї команди у поточному чемпіонаті. У ну, будь-якому випадку готовий удар від команди SoftServe. Пробиває зараз гравець цього колективу Стасів на добуття номінації «Кращий бомбардир турніру». Зараз забиває Елекс, але забиває не ленько. Забиває його партнер по команді. Це забитого м'яча, ніж команда SoftServe A2. Власне тому ту подію. Але, я думаю, вже собі доволі такі хороші партнери по команді. Зараз, знову ж таки, Насінник із м'ячем на фланг виконує передачу. Марчук прикриває м'яча корпусом. Марчук, простріл вирожний на фланзі. Задорожний. Перехоплення зараз від гравця команди SoftServe A2. І подивіться, зараз, звісно ж, попередження Дмитрасевич отримує в цьому епізоді. Закидання, помилка, Ленько зараз, Холявко, повернення на Ленька, Ленько вицілює п'ятку воріт Насінника, якби забив, звісно ж, був би шедевр, але не відзначився Ленько, поки що принаймні. Пробиває зараз небезпеку того чи іншого колективу, можливо. Давайте все-таки цю атаку продовжимо, Холявко! Відзначається в цьому епізоді Холявко і робить рахунок матчу. Шановні друзі, повертаємося ми разом із вами до Палацу спорту Галичина. Другий тайм у перипетії цього протистояння. Оголосимо склади колективів, принаймні їх нагадок. Все-таки не дістається до м'яча цього Бугаєць. Зараз вже Елекс більше контролює м'яч. Бугаєць вирішує проходити сам. Пробиває Бугаєць. Гінько пробиває. Перепрошується, віддає передачу. Григорчук на фланг. Гавришків пробуває класно, Дуда невпевнено зіграв і перепилиця робить рахунок у матчі 1-2. Ну це вже повернення офіційно. Віддає передачу на Бугаєця, Бугаєць, перехоплення від команди SoftServe, знову ж таки м'яч у Бугаєця, Бугаєць пробиває сам. Цей раз означає, що у 5 польових продовжують власну гру підопічні Володимира Лаби. Така от більшість чисельна їм уже вилилася в один забитий м'яч і в одному з епізодів боротьби. Але все гаразд. Продовжується гра. Гавришків з м'ячем. Кикена пробиває. Пробуватиме такий от штрафний удар. Гавришків пробиває. Яка зараз вже Насінник. Отак от доволі цікаво вирішив змінитися на дальньому фланзі. Він залишив межі поля. Як з'ясувалося, це заборонено. Атаку торкнувся м'яча і пробиває в цьому епізоді Ленько. Постріл, схоже, стає заключним у нашій зустрічі. Так, 2-1. І 2-1 якраз саме з таким результатом Елекс долає команду SoftServe A2 і записує четверту перемогу до свого активу у поточному чемпіонаті Master IT League.